Олексій Лень не допоможе Сакраменто у другому матчі NBA поспіль. Леся Цуренко пропустить тенісний турнір у Палермо. Льюіс Хемілтон став переможцем гран-прі Великої Британії. Президента ФІФА Джанні Інфантіно під час слідства не будуть відстороняти від роботи. Про це повідомила прес-служба організації. Нагадаємо, проти футбольного функціонера прокуратура Швейцарії порушила кримінальну справу. Інфантіно інкримінують низку корупційних справ. Також раніше через це у відставку подав екс-генеральний прокурор Швейцарії Михаель Лаубер, якого правоохоронці теж підозрюють у злочинних діях. Втім, у ФІФА сподіваються, що по закінченню слідства Інфантіно буде виправданий. Олексій Лень не допоможе Сакраменто у другому матчі поспіль після відновлення сезону NBA. Український центровий пропустить поєдинок з Орландо Меджик, адже не встиг набрати необхідну форму. У той момент, коли його товариші по команді тренувалися, Лень лікувався від коронавірусу. У підсумку він запізно прибув у підготовчий табір і через це продовжує набирати оптимальні кондиції. Раніше центровий пропустив поєдинок з Сан-Антоніо Спьорс. За 49 матчів у регулярному чемпіонаті за Кінз Олексій Лень у середньому набирав 8,5 очок, робив 6 передач та підбирань. Леся Цуренко знову травмувалася. Українська тенісистка зазнала пошкодження лівого ребра. Через це їй довелося знятися з турніру в Палермо, що має пройти з 3 по 9 серпня. У першому колі відбіркового етапу Цуренко мала зіграти з Людмилою Самсоновою з Росії. Тепер її місце у кваліфікації займе представниця Хорватії Тереза Мрджежа. Проте у Палермо є ще 2 українські тенісистки. У відбірковому етапі розпочне свій шлях на турнірі Марта Костюк, а Даяна Ястремська стартуватиме вже в основній сітці. Як завжди впевнено та імпозантно він вийшов у ринг, але цього разу не для того, щоб боксувати самому. Новоспечений промоутер Олександр Русик представив своє перше шоу. Великий боксерський вечір під назвою Big Boxing Night. Наша велика команда теж дуже старалась, щоб вам це все понравилось. З Богом! У передмісті Києва відбулося 13 поєдинків за участю українських та іноземних боксерів. В основному карді пройшло 8 боїв. В одному з них на профі-рингу дебютував Даніель Лапін. Перший боксер, який підписав контракт з USYK 17 Promotion. 23-річний напівважковаговик одноголосним рішенням суддів переміг білоруса Сергія Крапшилу і вже заявив про мету стати абсолютним чемпіоном світу. Дуже сильно відрізняється професіонал от аматорів. Во-первых, як мінімум вже на раунд більше в професіоналах. Совсем другая подготовка. Также совсем другие перчатки, тейпирование. И соперник, ритм боя ты должен уже сам выбирать. Это только 2% из 100, что мне придется пройти. Еще 98% работы, труда, моральной выносливости, физической. Свою другу звитягу у професійній кар'єрі здобув вже відомий український важковаговик Віктор Вихрист. У другому раунді він нокаутував харків'янина Семена Пахомова. У січні цього року Віктор підписав контракт з німецькою промоутерською компанією. Але також із радістю відгукнувся на запрошення Олександра Усика. Я недавно подписал контракт, и мне нужно боксировать, нужно в рейтингах подниматься и опыта набираться. Поэтому, как бы нам предложили, мы сразу согласились. Непростим видався бій для ще одного непереможного українського боксера Дмитра Митрофанова. Його опонент Анатолій Хунанян, який представляє Чехію, пручався як міг і пройшов усю дистанцію. Та рівень Дмитра виявився значно вищим. 9-та перемога Митрофанова на профі-рингу. Сьогодні на вищому рівні. Я не чекав, що так вийде. Я дуже рад, я аплодирую. І так до вашої уваги прем'єра супер-кінгу Ахмед Гулкевич у жанрі музичної комедії «Лучше, лучше». 10 ролей. Першого разу зробити такий шоу, це я не знаю. 10 героїв і один мудак. Не знаю, кому могло би там вийти. Головним поєдинком вечора стала зустріч суперважковаговиків Владислава Сіренка та Павла Кроленка. 25-річний киянин у 4-му раунді змусив здатися свого візаві. Таким чином здобув свою 14-ту перемогу. Сам же новоспечений промоутер Олександр Усик залишився задоволений своїм дебютним шоу, яке має на меті розвиток перспективних українських боксерів та загалом професійного боксу в країні. І запевнив, це не останній подібний івент.
Льюіс Хемілтон став переможцем гран-прі Формули 1 у Великій Британії. Чинний чемпіон світу стартував з пол-позиції і був лідером впродовж всієї гонки. Але проблем все одно уникнути не вдалося. За два кола до фінішу у напарника Хема Вальтері Ботаса пробилося колесо. Через це Фін відкотився всередину пелотону і у підсумку став 11-тим. Льюіс Хемілтон зіштовхнувся з подібною проблемою. Його ліва передня гума почала руйнуватися на очах, і фініш британець перетнув ледь не на голому диску. Срібло виборов пілот Red Bull Макс Ферстапен, бронза у гонщика Феррарі Шарля Леклера. Я переміг вдома, що може бути приємніше. Мені вдалося контролювати гонку і все проходило добре. Проте за декілька кіл до фінішу почалися проблеми з гумою. Я почав хвилюватися, адже Макс наздоганяв мене. Та все ж перемога наша. І це найголовніше. Я задоволений і розчарований водночас. Мені вдалося потрапити на подіум, але я був дуже близьким, аби перемогти. Я вітаю Льюіса з черговим тріумфом. Він заслужив на це. Ден Тіктом здобув дебютну перемогу у Формулі 2. На трасі у Сільверстоуні гонщики влаштували неабиякі баталі. Британець хоча й стартував з пол-позиції, але легкого життя йому ніхто не давав. Пілота за декілька кіл після старту наздогнав гонщик ART Крістіан Лутгор, який наблизився до Тіктома з відставанням менш ніж секунду. За 4 кола до фінішу Данець вирішив ризикнути і поставити свіжу гуму. А ось Ден Тіктом продовжив гонку на зношених. Підсумку правильне рішення було за останнім. Тіктом оформив дебютну звитягу, перемігши з відривом від Лунгора в 0,3 секунди. Скотт Реддінг здобув перемогу у другій гонці поспіль в серії Супербайк. Цього разу йому підкорилося гран-прі Іспанії. Пілот Дукаті впродовж гонки утримував лідерство, і головним конкурентом у боротьбі за золото був його напарник Час Девіс. Проте Реддінг все ж вийшов переможцем цього принципового протистояння і на 3 секунди випередив свого товариша по команді. Третім став Топрак Разгатоглу з Ямахи, Джонатан Ре фініш перетнув лише 6-м і залишається другим у загальному заліку. Лідирує тут Реддінг, третім йде Алекс Лоу. Керівництво Індікару повідомило про перенесення чергового етапу серії, цього разу з Огайо. Все через коронавірус. У штаті протягом останньої доби було зафіксовано понад 1000 нових випадків зараження. Передбачалося, що в Огайо відбудеться здвоєний етап, бо раніше з календаря зникла гонка в Портленді. Та тепер, скоріш за все, Індікар повернеться у штат у вересні або жовтні. Підсумкове рішення буде прийнято пізніше, після консультації з місцевою владою і медиками. Таким чином, найближчою гонкою стане 500 миль Індіана. Наполісу. Змагання заплановано на 23 серпня. Всього в календарі 17 гонок, 6 вже відбулися. Три велобагатоденки, три тріумфи. Ремко Венепул – переможець Вуельти Бургоса 2020. Після вікторії на Вуельті Сан-Хуан і Вольте Алігарве перед зупинкою сезону Венепул працював над собою в поті чола. Це допомогло 20-річному бельгійцю підійти до Вуельти Бургоса у найкращій формі. Захопивши лідерство на третьому етапі у генеральній класифікації, він зміг його зберегти до п'ятого і перемогти. Завдяки цьому Ремко Венепул увійшов в історію, адже за весь час існування гонки, що регулярно проводиться з 1946 року, представник Бельгії переміг вперше. Сем Хорсфілд завоював титул європейського туру на Hero Open з гольфу. Проте головним героєм змагань став не він. Британець впевнено без помилок крокував до перемоги, а ось його суперник Джоел Сьохольм схибив так схибив. Шведський спортсмен під час одного з ударів примудрився заглити м'ячик на маленький острівець на краю ігрового поля. Аби дістатися до нього, довелося скористатися човном. Після рятувальної місії м'ячик успішно був доставлений в ігрову зону, а Джоелу Сьохольму знову довелося перепливати озеро.